Ви там у школі, якщо я не помиляюсь, десь в класі в третьому чи п'ятому, проходили всілякі ознаки подібності. Шостому. Як на два перевіряти подібність, на три перевіряти подібність, все таке. Ну, зараз ми це все узагальнимо. Ознака подільності Паскаля. Вона універсальна, вона застосована для довільного числа. Подільність перевіряє на довільне число у довільній системі числа. Ось. А, мабуть, одразу і перейду до формулювання, тому що... Ну, теорема так і зветься, ознака подільності Паскаля. Значить, нехай у вас є натуральне число n, представлене у системі числення з основою b. Это просто натуральное число? Или... Это довольно натуральное число. Mm-hmm. Вот. Даже единицу можно представлять, но не треба. Из этой системы исчисления? Или... Да нет. Но натуральные числа, они существуют окремо от своего представления. Так? Mm-hmm. Вот. Тобто в тебе есть натуральное число n, есть натуральное число m. N ми представляємо в системі числення, а N ми хочемо представляємо, не хочемо не представляємо. Тоді число N буде порівняно із числом I від 0 до K мінус 1, а I помножити на RI за модулом N. Зокрема, якщо n поділяється на m, то і ця сума також поділяється на m. Ось. А якщо не поділяється, то можна остачі брати. Остачі будуть співпадати. Не? Доведення. Я його навіть можу сюди втиснути, це доведення, бо... Ну що таке послідовність R? Це послідовність. Чого? Ну, обычно представляємо число, ну, типа, поділіть R, ну, наприклад, B на Q плюс R. Це послідовність. Ні. Ну, просто в латинському алфавіті обмежена кількість літер, тому в мене R означає різні числа. Ні, ну подивитись на алгоритм побудови. У вас RI – це B в степені I за модулом R. R0 – це B в нульовій, це одиниця. R1 – це B. R2 – це B помножити на R1, тобто B на B, B в квадраті. Так? Все. Тобто RI – це B в степені I. А число E в позиційній системі числення, так? Це фактично буде A, K-1, B, K-1, плюс A1, B, плюс A0. Тобто фактично це буде сума по усіх I від 0, знову-таки, до K-1, а I на B в степені I. І за модулем M у полінуміальних виразах маємо право замінювати одні порівнювання величини на інші, так? Не хочу казати слово конкурентні, але це воно. Так. Тут буде сума АІ, РІ за модулом. Ну все, довели.
Зрозуміло? Так, ми ж зауважимо, їх тут два. Значить, перше, у вас число n, ну, це число порівняне із числом b в степені k. Порівняно у сенсі, що його значення десь там. Маєте таке ж приблизно. Тобто у вас n – це щось на кшталт b в степені k. А сума a, i, r, i, як і можна приблизно оцінити. Максимальне значення. Ну, у нас RE это B, какой-то B в степени E, да? Але воно обчислюється за модулом закону. Тобто RE не перевищують M. У вас K доданків, R не перевищує M, A не перевищує B. Тому це буде K на M на B. Менше або равно? Или... Що це за значок? Це примірно? Ну, приблизно, так. Ну, насправді ось так. Так. Але значення m, воно десь околі цього числа, так? Менше, але порівняно з ним, так? Значення цієї суми менше за це число. Але знов-таки порівняно з ним. От. І бачите, у вас було k у степені, а стало k як коефіцієнт. Якщо m не дуже велике, то оце число буде суттєво меншим за ось це. Відповідно, і аналізувати простіше, чи поділяється воно на m, чи не поділяється. Більш того, якщо ця байда виявиться все одно дуже великою, ну, застосуємо до неї ознаку подільності Паскаля, ітеративно. Бо оце число також можна представити в позиційній системі з основою B і застосувати до нього ознаку, так? Не? Ну і так можна робити доти, доки ось ця сума, а потім сума поверх цієї суми, а потім сума поверх цієї суми, не стане достатньо малою, щоб вручну перевірити, який там остаток, яка остача за модулом M там буде. Ме? От. Тобто головна перевага знаки подільності Паскаля – те, що ми зменшуємо ті числа, які нам потрібно аналізувати. Причому зменшуємо суттєво. Якщо B10, а K100, ну погодьтесь, це 10 в сотій. А це, ну, тисяча помножити на m. Ну, тисяча помножити, якщо m там 200, ну, все одно це суттєво менше за 10 в сотні. Не? От. Друге зауваження. Якщо числа m і b взаємно прості, то ну, ми це доведемо, насправді, строго, але трохи згодом. Але ну, інтуїтивно ви повинні розуміти, що ось ця послідовність, вона зациклюється. Тому зациклюється не більше за лямбда від m кроків, де лямбда – це функція параметрів. То ця послідовність є періодичною. І період не може перевищувати лямбда від m. Насправді буде дільником лямбда від m. Це дуже зручно. Це означає, що нам не потрібно нескінченно обчислювати послідовність r. Ми просто обчислюємо період, а потім його повторюємо стільки разів, скільки нам потрібно. Часто ці періоди доволі малі. А якщо ж B і M не взаємно прості, то R не буде, ну, не завжди буде періодично, так скажімо. В неї можливий передперіод, так званий. Тобто у нас послідовність може вести себе приблизно ось так. Тобто тут R0, R1, R2, R3, а вже потім воно там зациклюється десь ось так. Ну, воно обов'язково зациклюється, або ні? Ні, обов'язково. Чому? Тому що r ви до нескінченності ганяєте, а остаток за модулем m всього лише m штук. За принципом Діріхле, коли-небудь вони співпадуть.
Але якщо B і A взаємно прості, то співпадуть обов'язково і зернули. Тобто з числом 1. То що то ідея із лєми про накачки? Ну, там це... інша ідея, але там такий самий Діріхле використовується, так? Ну, принцип Діріхле, якщо в тебе багато об'єктів і мало місця, то як не запихують, коли об'єкти коли-небудь будуть на одному місці. Ось. А якщо БМ не взаємно прості, то Діріхле також працює, тобто в тебе рано чи пізно співпадуть дві R-ки, але не обов'язково це буде перша R-ка. А там, де воно співпаде, ось цього місця воно і почне крутити період. Ну, зараз на прикладах подивимось. Приклади, насправді, трішечки вам відомі. Так, я одразу акцентую. Будемо розглядати. Усім нам відомо десяткову позиційну систему. Чи це мене? А? Всі мене, так? Ні, в мене є приклади для інших систем. Я посмотрю. В мене навіть у загальної чолема є. Ось, ну, нехай M дорівнює 3. Що на цих? Так, як будується послідовність R? Ну, R0 дорівнює 1, так? Чому дорівнює R1? Це буде 10 помножити на R0, це модулом 3, так? Так, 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 так. Та-дам! Все, вона зациклилась. Тобто далі, що ви не робіть, ви будете одержувати лише одиниця. Звідси число n співставно із сумою власних цифр за модулом 3. Ну ви ж все знаєте, так? Треба взяти суму цифр, і якщо вона ділиться на 3, то і число ділиться на 3, так? Так само працює, якщо n рівня 9. Ну, знову, беремо R0 – це одиниця, а R1 – це буде 10 помножити на 1 за модулом 9. Так? Ну, і це також одиниця. І все, і знову послідовність R зациклюється, і знову у нас означає подільність. Для 9 і для 3 вона виглядає однаково. Треба просто взяти суму цифр. Так? Але знову-таки це лише десяткові системи. У системі числення з основою там 13, воно працювати так не працює. Чорт, з 13 буде. От, з 14 вже не буде. Так. От. Інший приклад, ну давайте, скажімо, m дорівнює 4. Так. 4 і 10 не взаємно прості. Тому як поведе себе r? Насправді ще не зрозуміло, ну дивимось. R0 дорівнює 1. R1 дорівнює 10 помножити на 1 за модулом 4. Ну так, це двійка. R2 дорівнює 10 помножити на 2 за модулом 4. Це 0. Все. Далі усі R дорівнюють 0. Тобто послідовність R має передперіод, оце маленький хвіст з двох елементів, після чого починається період суцільні нулі. Відповідно, кожне натуральне число R співставлено з числом 2A1 плюс A0 за модулом 4. Так? Ми казали у школі, що просто треба взяти дві останні цифри, подивитися, яке це число. Поділяється воно на 4 чи не поділяється. Тут ми ще спростилися до життя. Замість двоцифрових чисел, типу 86, треба розглядати 16 плюс. Ну, теж двоцифрове, але поменше. Ось. На. Так, ну давайте щось більш складне. Скажімо, що в мене ознака подільності на 7? Треба мені сформулювати. А хтось пам'ятає ознаку подільності? Вона сложна? Їх там 5 штук. Ні, є красива форма, я до неї дійду, але спочатку в тупу як ознаку подільності Паскаля застосовувати.
беремо R0 це одиниця, R1 це буде 10 на 1 за модулем 7, це буде 3, R2 це буде 10 на 3 за модулем 7, 30 на 7, 28 на 2, 2 буде. R3 буде 10 на 2 за модулем 7. 6. А тут я зроблю хитро. А 6 і мінус 1 за модулем 7 це буде те саме. Тому я скажу, що буде остача мінус 1. Чому мінус 1? Ну, рахувати просто, що буде. Так? От. Далі я знову... використаю чорну магію. Ну, якщо у вас одиниці одержувалась трійка, а потім двійка, то з мінус одиниці буде одержуватись мінус трійка, а потім мінус двійка. Чи це для вас очевидно? Ну, тут замість одиниці буде мінус одиниці. Відповідно, результат буде мінус трійка. Так. Ось. І все. І на шостому воно зациклюється. Так? Тобто у вас фактично є шість різних остач, ерок. Так, за якими треба перевіряти подільність. Ну, скажімо, беремо число 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Так, файне число, так. Йдемо з кінця у початок і множимо на відповідні ерки. Тобто це буде 8 помножено на 1, плюс 7 помножено на 3, плюс 6 помножено на 2, плюс 5 помножено на мінус 1, тому мінус 5 помножено на 1, мінус 4 помножено на 3, мінус 3 помножено на 2, а потім воно знову впадає на початок періоду, тому буде плюс 2 помножено на 1 і плюс 1 помножено на 3. Ось. Тобто беремо стільки ерок, скільки нам потрібно. От. Ну і, пробачте мені цю слабкість. Я це вже обчислив там. Ще перевірка, звісно, але здається все правильно. От. Тобто це число за модулем 7 має остачу 2. Подожди. А ми поки що сформулюємо інший признак подільності на 7. Ми після R6 повертаємося на R1. Ще раз? Ми після R6 повертаємося на R1. Ну, R6 це є R1. Бо це одиничка, це одиничка. Тобто в тебе період ось так. І R-ки будуть йти 1, 3, 2, мінус 1, мінус 3, мінус 2. І знову 1, 3, 2, мінус 1, мінус 3, мінус 2. Тобто грубка на фашизм. Понял. От. Тут одразу буду розглядати 7, 11 і 13. Тому що пам'ятаєте, ми колись писали число Шахерезади. Якщо перемножу під ці три числа. 1001. Так, це буде 1001. Ну, звідсиля випливає, що 1000 це буде мінус одиниця за модулями 7, 11 і 13 одночасно. Да? Тому можна розглянути не систему числення з основою 10, а систему числення з основою 1000. І розглядати цифри по 3 цифри. Так? І звідси випливає, що число n буде дорівнювати a2, a1, a0, мінус 3, 4, 5, a5, a4, a3, плюс 6, 7, 8, a8, a7, a6, мінус, що там наступне, 9, 10, 11, a11, a10, a9,
І так далі по три цифри. За модулями 7, 11 та 13 одночасно. Тобто тут ознака подільності дуже проста. Розбиваєте по три цифри. І додали, відняли, додали, відняли, додали, відняли, додали, відняли. Ходиш. І то есть, якщо їх, якщо количество цифр не ділиться на 3, то останні... Нулями доповнюємо, і буде тобі три цифри. Це те саме випадок, коли можна доповнювати нуля. Тобто, скажімо, це число, воно розбивається на три групи по три цифри, так? І це 678 мінус 345 плюс 12 за модулем 7. Ну, то есть, последнее оставляем просто так. Последнее число просто. Ну, тут просто нуль є віртуальний, третій, ну. Все. Так. Да? Давай ще придивитись, то, скажімо, на 11 можна більш просто ознаку подібності сформулювати. Ну, тому що 10 це буде мінус 1 за модулом 11, і все, так? Тому за модулом 11 маємо просто, що n це буде а0 мінус а1 плюс а2 мінус а3. Тобто ну, це буде просто знакозмінний ряд. І від 0 до k мінус 1, мінус 1 в степені і на а і. Але це лише за модулом 11. Так. Тобто за модулом 7 так не можна, за модулом 13 так не можна. Ме? Бачите, скільки всього дивного можна поговорити? Ну, насправді, оці останні приклади, то щось... Тобто, виходить, поэтому, якщо у нас сума цифр на чотних містах равна мінус сумі на нічотних, то, типу, вона ділиться? Ні, не мінус, а просто дорівнює. А, ну, просто. То вона буде ділитися на одиницю. А є така ознака, так? Ні, то зараз... Що-то подобне було, так. Шкільні підручники стільки разів переписували, що ми дуже орієнтуємо, що вивчається в школі, що не вивчається в школі, як воно формулюється. Дивіться, ці два положення, ну, ці дві ознаки, їх можна узагальнити взагалі, кажучи. А можна це? Так. Я включення пам'ятаю, чому от це от, да, що ми вже писали, як ми і по тройці брали. Тобто, ну, чому ми там брали, як, по три коефіцієнти, так. Да. Ну, тому що це буде тисяча в нульовій, помножено на це. Це буде тисяча в першій, помножено на ось це. Ну, тут все це. Так, по... на систему вичислення тисячна. Так, да. Поміняли на систему 10 в третій, ось. І тоді цифрою в цій системі буде три десяткових цифри. Так? Тому що це 1, 10, 10 в квадраті, тут 10 в кубі, 10 в четвертій, 10 в п'ятій, і 10 в кубі можна винести за дужечки, а в дужечках залишається ось це. Так? Тут відповідно 10 в шостій, 10 в сьомій, 10 в восьмій, знову 10 в шостій виноситься, за дужечки залишається ось це. Ось. А почему ми... Ну, у нас же там... система... Тут в десятковій системі. Так ми працюємо з окремими цифрами. Тут я кажу, що якщо розглядати не десяткову систему, а тисячкову... Десяткову, так. Тобто система числення з основи тисяча... А, то есть там ми число 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 розглядали двократну систему. Так. Ну, от бачиш, тут це в десяткові, а тут це за основу тисячу. Ну, це ж воно само по собі, воно друг другу не рівняє. Порівняно за мовою. А так, звісно, що не порівняно. Так? Не? Це я просто дві леми сформулюю, вони вже повинні бути очевидними. Це навіть одну лему з двома пунктами.
перше. Якщо число n є дільником числа b-1. Здається, так. Та n буде співставлена із сумою своїх цифр за модулом n. Ну, зокрема, якщо b дорівнює 10, то b-1 – це 9. І ознаки подібності на 3 і на 9 у нас дуже файні. Ням? Якщо n є дільником числа b плюс 1, то число n співставлено із знакозмінною сумою своїх... Так, що і від одиниці завжди ми говоримо? Тут буде знакозмінна сума ось така. Ну, зокрема, якщо b це 10, то b плюс 1 це 11. Ну, у 11 єдиний дільник це 11. Маємо ось таке. Якщо взяти b 1000, то у 1001 є 3 дільника. Ось. Значить, для них буде так виглядати, але якості цифри буде вже бути. Ну і скажімо, якщо взяти b дорівнює 256, це популярна була тема для малопотужних пристроїв. Там, якщо 8-бітові архітектури, слабенькі про це, але треба довгу арифметику реалізовувати. Ну, беремо систему числення з основи 1 байт. Тобто 1 байт – це одна цифра. От. Ну і там щось складне на кшталт пошуку простого числа натурального великої довжини. Пам'ятаєте, коли я минулого семестру розповідав про Хінсі Ойлера? Так, там одне з застосувань було, скільки чисел в інтервалі поділяється на 2, 3, 5, 7, так? Ну, такими простими тестами можна відкинути одразу там 90% складених чисел і вже після цього запускати неважкий обчислювальний тест на перевірку простоти. От. Так от, якщо в нас є ось така система числення, то з лема одразу випливає ознаки подільності на що? Значить, b-1 – це 255, значить, це точно на 3 і на 5 воно поділяється. Так, ну, що це записано? Ага, 3 на 5 – це 17. А b плюс 1 – це буде 257, ну це просте число, я це знаю просто, повірте мені. Ось. Відповідно, маємо одразу дуже прості і ефективні ознаки подільності на 3, 5, 17 і 257. Тобто... Ну, я рахував там, цього достатньо, щоб 3 чверті складених чисел відкидати одразу. Сума цифр повинна ділитися на 3, на 5, на 17. Якщо сума цифр поділяється на 3 або 5 або 17, то воно поділяється на 3. Так, якщо знакозмінна сума поділяється на 257, то знов таки. Ось. От. Ну, якось так. Ме? Ну, тепер ви можете сформулювати ознаку подільності довільного числа в довільне число в довільній системі числа. Хорошо. Іноді там щось цікаве може виникнути. От. Чогось більш кращого, ніж ознака подільності Паскалі, я не знаю. Я шукав, але не знайшов. Це не означає, що його нема. От. Але ну, насправді ну, носить певний універсальний характер. От. Можна застосувати. На? Добре, тоді робимо паузу.